Тернопіль. Чи вдалося вже ліквідувати всі наслідки атаки, які відбувалися напередодні, і який стан потерпілих? Все це будемо довідуватися. Міський голова Тернополя Сергій Надал з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання вам. Доброго дня, вітаю глядачів, вітаю шановних дочок. Для початку, скажіть, будь ласка, чи спокійно було цієї ночі в Тернополі? Бо у нас тут в Києві доволі феєрверково було. У нас також був сигнал ракетної небезпеки, але, дякувати Богу, цієї ночі було без прильотів. Щодо попередньої атаки, давайте спочатку про потерпілих поговоримо. Скільки їх, який стан, чи стало краще їм? Тобто, ваші останні новини. На щастя, люди практично не постраждали під час цих атак. У нас є двоє поранених. Один отримав такі легкі поранення від уламків, якому надано зразу ж оперативну медичну допомогу. Стан здоров'я покращується, він же може лікуватися навіть амбулаторно. А інший чоловік, який постраждав, отримав опіки, там близько до 30% опіків, але також було оперативно надано необхідне медичне лікування в Тернопільській обласній лікарні. Зараз також долучається ще один з військових госпіталів, але ситуація здоров'я людини покращується. На щастя, це були ніч вихідних днів, людей на роботі практично не було. Ну і дуже добре, що не постраждали житлові будинки. У нас буквально в одиниці є квартири, які зазнали невеликих ушкоджень через ці прильоти, і частина дачних будинків поруч з Тернополем, які там дійсно серйозно постраждали, але там людей також не було. З того відео, яке опублікували рятувальники, ми бачили, що доволі велика пожежа була. Наскільки довго ліквідовували наслідки, чи можемо вже сказати, що все зробили? Був величезний об'єм пожежі. Справді, на одній з ділянок, яку зараз показують, там знаходиться чимало промислових об'єктів, там знаходяться великі складські приміщення. До речі, досить символічно, там також був склад релігійної організації «Світла реформації», яка вже рік часу надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, яка допомагає людям соціально захищеним. Елементарна допомога, продукти харчування, якась там зубна паста, такі речі, які найбільш необхідні. Знищено всі речі, весь річний запас знищено. Стосовно суб'єктів господарювання, які мали там такі приміщення, то збитки сьогодні проховуються десятки мільйонів гривень, тому що те, що було на складах, товари матеріальні цінності, якісь виробничі запаси, все згоріло, все прийшло в непридатність. Треба подякувати підрозділам МНС, нашим пожежникам за якісну оперативну професійну роботу, тому що вже близько 2-1 ночі вдалося пожежу локалізувати. Зараз ви бачите спеціальну техніку, яка працювала на другий день. Тому що пожежа була локалізована вночі в 2-й годині ночі, але завершено засіння всіх робіт, всієї пожежі аж наступного дня, в неділю, близько 19-ї вечора. В кінці вже залучали цю спеціальну техніку, це роботи, які займалися засінням пожежі, оскільки дуже багато конструкцій були знищені, і опорні конструкції могли не витримати. Було переживання про те, що, щоб не ризикувати життям людей, працівників пожежної служби, тому в кінці вже використовували спеціальну техніку, яка допомагала завершувати гасіння залишків пожежі. Але досить оперативно, якісно спрацювали. Ну, на жаль, дійсно великі знищення сьогодні є в підприємців. Сьогодні ми допомагаємо їм спільно з правоохоронцями заактувати факти злочину, заактувати суми збитків, які були нанесені, враховуючи вартість товарів, враховуючи вартість техніки, обладнання, які в той час перебували в цих приміщеннях. Сподіваємося, що в подальшому через суди, через міжнародні суди ці суми будуть компенсовані нашим підприємцям. Просто росіяни ще почали тут москалі, точніше, почали дезінформаційну кампанію. Вони зразу прослідували, що вони буцімто там склад техніки підірвали цим ударом, що, мовляв, там радіаційний фон Тернополі шкалить, бо вони підірвали оці, знаєте, ракети, снаряди з збідненим ураном, хоча вони не є радіоактивними, які британці нам передавали. Треба нам це все спростувати, бо, знаєте, є всякі телеграм-канали в Україні, які люблять таке поширити з голосними заголовками. Прошу, зробіть це. Перше, хочу проінформувати, що і це вчора офіційно також підтвердив і начальник військової адміністрації, і представники спецслужб. В Тернополі немає взагалі боєприпасів з будь-яким ураном, чи з бідним, чи з багачим. Під час цих ударів не було знищено жодних військових об'єктів або жодної зброї. В Тернополі працює в режимі онлайн датчик показу чистоти повітря. І будь-хто має можливість подивитися його. Кожного дня в Тернополі по цьому датчику температура, не перепрошую, температура, а частота повітря вищої або не вищої якості, що є свідченням того, що жодної загазованості чи радіоактивності немає. Більше того, починаючи від початку повномасштабного вторгнення, щодня 3 рази в день
Держпродспоживслужба робить спеціальні заміри радіоактивності і чистоти повітря, які також постійно висвітлюються. Тому хочу спростувати це неправдиві дані. У нас чисте повітря і жодної радіації чи вибухів зброї в Тернополі не відбувалося. Тобто москалі боролися з гуманітарним хабом, можна сказати так? Важко пояснити, так як всі їхні дії, з ким вони боролися. Щодо компенсацій, нагадайте мені, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, що постраждав якийсь певний дачний масив, правильно? Я не плутаю з Хмельницьким, бо міг переплутати цю інформацію. Поруч з Тернополем, так, пострадало в одній з громад поруч з Тернополем, де розміщені дачні будинки, пострадало, оскільки там також впали уламки ракети. Там є серйозні знищення, там є будинки, які навіть не підлягають відновленню, а зараз, відповідно, спеціально створені комісії проводять обстеження, допомагають людям зафіксувати обсяги нанесених збитків, вказати, які саме конструктиви підлягають заміні, що підлягає ремонту, для того, щоб частково по людям, щоб люди мали можливість внести цю інформацію через додаток в дію, електронний додаток в дію, отримати відповідну компенсацію. Ну а стосовно юридичних осіб підприємців, не сподіватися на позитивні рішення судів в майбутньому. Я зрозумів. А в Тернополі, ви кажете, там кілька буквально квартир зачепило все-таки будинків. Тут яка процедура у вас? Ми маємо станом на вчорашній день зареєстровано 127 звернень. Це звернення, які поступили на лінію 102, а також до нас, в міську раду, в зв'язку з тим, що створена спеціальна комісія, яка проводить обстеження, фіксує ці порушення і злочини. З тих 127 звернень, 3 – це звернення мешканців стосовно квартир в будинках, які знаходяться на певній відстані, яка є найближче до тих територій, де було падіння. Тому сьогодні комісія проведе обстеження, дасть відповідне підтвердження стосовно нанесених збитків, і люди також зможуть внести інформацію про ті пошкодження, які зазнали їхні там вікна, рами чи балкони в електронний додаток, щоб отримати майбутню компенсацію. Це урядові саме, це не міські програми, правильно розумію? Мова зараз йде про державну програму, яку передбачена компенсація власне за пошкодження житла. Те, що вони зможуть отримати відповідну компенсацію по цій державній програмі, окремо будемо дати можливість по дефектних актах, яким чином допомогти мешканцям, щоб усунути цю проблему. Дуже вам дякую за відповіді. Міський голова Тернополя Сергій Надал з нами був на зв'язку. Говорили ми про наслідки атаки. Подолали вже ці наслідки. Тернопіль був атакований, згоріли склади, зокрема, з гуманітаркою. Москалі почали придумувати всякі небилиці. Зараз з'ясовують питання того, як компенсувати, яким чином все це буде відбуватися. Трішки новин перед паузою. Восьма російська масована атака від початку травня. Москалота випустила 6 кинджалів по Україні. Також вдарила 9 калібрами з кораблів у Чорному морі і зробила пуски 3 ракет наземного базування. Всі ці ворожі цілі знищили наші сили протиповітряної оборони, звітують повітряні сили. Росіяни атакували з північного, південного та східного напрямків. Крім того, загарбники били шахедами і проводили повітряну розвідку 3 безпілотниками оперативно-тактичного рівня. Вартові неба їх збили.